Українці мають довіряти офіційним джерелам та так прокоментував удари Росії по українських аеродромах та заяви про знищення літаків речник повітряних сил України Ілля Євлаш. У публічному просторі з'являється зараз дуже багато і відео, і коментарів про те, що Україна нібито втрачає свої літаки. Ми маємо розуміти, що ми не можемо повідомляти, коли ворог влучає, наприклад, чи в макет, чи в справжній літак. Оскільки це підігравання ворогу. Звичайно, ми не можемо повідомляти про це. Крім того, використовується відео з Міноборони РФ. Як зазначив Євлаш, цього не можна допустити, оскільки це, зокрема, і підігравання російській стороні. Ми просимо довіряти повітряним силам українській стороні, оскільки ворог зараз використовує різні типи інформаційного та психологічного впливу на населення. Він також додав, що наразі українська сторона робить усе можливе, аби вберегти українську авіацію та аеродроми від російських ударів. Ми робимо все можливе, зокрема маневрування, переміщення, введення противника в оману, аби вберегти всі наші борти, наших людей. Однак ми маємо зберігати свідомим свій розум і довіряти перевіреній інформації. І українські військові відпрацювали висадку десанту з гелікоптерів. Ця авіація легко створює ефект несподіванки для ворога. Про це повідомляє за посиланням на сухопутні війська Збройних сил України. Відпрацювання висадки десанту з гелікоптерів 12-ї окремої бригади армійської авіації імені генерал Хорунжого Віктора Павленка сухопутних військ. Як пояснюють військові, гелікоптери дозволяють швидко та несподівано доставити війська. Давайте подивимося, як це відбувається. У сухопутних військах зазначили, цитую, завдяки цьому забезпечується раптовість дій та захоплення ініціативи на полі бою. Заходи, які відпрацьовують наші підрозділи за безпосередньої участі армійської авіації, це частина спеціальної підготовки особового складу та екіпажів гелікоптерів для виконання надскладних завдань. Зазначу, що українські військові постійно проводять навчання. Наприклад, буквально 7 червня українські десантники військово-морських сил провели масштабні навчання на узбережжі Чорного моря. І до цієї інформації, яка з'являється зараз, у Щебєкіна Білгородської області обвалився під'їзд багатоквартирного будинку. Про це повідомляють російські засоби масової інформації. Місцеві канали пишуть, що постраждало щонайменше 5 росіян. Поки що це вся інформація, яка з'являється, але давайте подивимося відео наслідків того, що сталося. Жди 18, будеш Щебєкіна. Ох, ё-моё. Ой-ой-ой-ой-ой. Звісно ж, Росія вже звинуватила Україну, хто б в цьому сумнівався, але нічого не каже про те, що могла випустити черговий керований авіаційний боєприпас, точніше КАП, керовану авіаційну бомбу на своє ж місто. Я ж нагадаю, що у місті Щебєкіна Білоруської області Росії напередодні вибухнули боєприпаси до важкої вогнеметної системи ТОС-1А «Санцепьок». Про це повідомляло російське телеграм-видання, телеграм-канал «Астра», і повідомлялося, що внаслідок цих вибухів загинули троє російських військовослужбовців.